Щойно з'явилася інформація про те, що на російському аеродромі Шайковка, це Калузька область, через атаки дрона знищені два Ту-22М3, які атакували Україну. Про це повідомляють медіа із посиланням на джерела в Збройних силах України. Це дуже важлива подія, безперечно, адже ми розуміємо, що Шайковка – це аеродром на Росії безпосередньо, і це не прифронтова авіабаза, та, а вона знаходиться на відстані 350 кілометрів від кордону з Україною. Ну, а в Москву від Калуги не менше 300 кілометрів летіти. Ну, і це про те, що ППО на Росії працює не так, як обіцяють, не так, як хотілося б. Ну, але тим не менш, знов-таки, це поки що на рівні медіа, і ми чекаємо офіційного підтвердження від наших Збройних сил. Будемо сподіватися, що це ще одне вітаннячка Путіну на день народження.